Далі у нашій передачі пропонуємо вам переглянути без коментарів, як вчора, 23 серпня, відзначали День державного прапора України у нашому місті. Вже скільки закривавлених століть тебе в країну імені лишали. Тож встаньмо, браття, в цю урочу мить, внесіте прапор вільної держави. Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір, внесіте прапор вільної держави. Ганьбив наш прапор зловорожий гнів, його полотна в попелі лежали, але він знов, як день новий розцвів. Внесіте прапор вільної держави. Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Внесіте прапор вільної держави. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і син все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Отця, Сина і Святого Духа окропленням цієї свяченою водою нехай зійде і перебуває на цьому прапорі. І на тих, що його носять, возносять для захисту і оборони Христової правди і українського народу. Заспівали до Бога, і Бог з неба теж благословив наші стяги. Хай Господь оберігає кожну мить нашого життя, нашого українського народу і кожного нашого громадянина. Слава Ісусу Христу! Слава тобі! Слава Україні! Героям слава! Життя. Наші військовослужбовці української армії, які відправляються на схід, то поряд з благословенням своїх матерів бажають взяти у дорогу зі собою прапор. Прапор, який буде з ними у хвилини і радості, який буде у хвилини горя. Адже на тому прапорі будуть написані слова його побратимів.
Він буде особливим оберігом для наших військовослужбовців. І от будуть проходити роки, нехай століття, і вірні слова друга, захисника України, залишаться назавжди на нашій українській святині. І сьогодні, в День державного прапора України, я хочу звернутися до кожного громадянина і сказати, що наше найголовніше завдання кожного із нас тут присутніх – бути гідним. І під тим прапором, українським прапором, іти до висот на шляху до творення української незалежної держави. Саме сьогодні, у найважчий для країни час. Зі святом, з Днем державного прапора України, дорогі мої співвітчизники! Слава Україні! Високі урочисті небеса тримають прапор України. Не мов би хочуть світові сказати, що ми народ великий і єдиний. Знамено не згоріло у вогні, відбився теплий колір золотавий, щоб прославляти й далі у Ворні могутність незалежної держави. Небесний стяг узяв собі блакить, як символ чистоти мого народу. Хай жовтим і блакитним майорить, хай бачить світ, що ми всі за свободу. Хай лопотить крилом, не наше так, наш прапор в піднебесці батьківщини. Тримаємо, браття, міцно у руках і суще, і грядуще України.